Голові антимонопольного комітету України Терентьєву Юрію Олександровичу звернення. Шановний пане Юрію, добровольчий рух ОУН публічно звертається до антимонопольного комітету України з вимогою припинити ворожу для України діяльність Альфа-банку. Альфа-банк є російською структурою, яка безпосередньо керується російською владою. Альфа-банк фінансує закордонні проекти Кремля, що є загальнодоступною інформацією. У зв'язку з цим, його існування в українському фінансовому просторі є потенційною загрозою для української економіки, оскільки він може сприяти економічній нестабільності. Особливо загрозливо виглядає заплановане розширення Альфа-банку, через яке він може зайняти четверте місце за потужністю в Україні і контролювати 27% ринку. Підставою для таких занепокоєнь є заява керівників ПАО «Альфа-банк» про злиття з ПАО «Укрсоцбанк». Вона була опублікована в серпні 2015 року без дозволу зі сторони Нацбанку, який є для цього необхідним. Також важливо, що голова Ради директорів Альфа-банку Фрідман М.М. є громадянином Росії. Однак в лютому 2016 року голова НБУ Валерія Гонтарева заявила, що ним були надані документи з ізраїльським громадянством. Якщо не втрутитись, сумарні активи путінського банку можуть сягнути 85 мільярдів гривень. Ці гроші є прямою інвестицією українців в економіку країни-агресора. У зв'язку з цим ми вимагаємо від антимонопольного комітету перевірити законність діяльності на території України російського Альфа-банку і, враховуючи військово-політичну ситуацію в Україні, припинити будь-яку діяльність вищезгаданої фінансової установи на території України. Голова проводу добровольчого руху ОУН Микола Коханівський. Ну, от, в принципі, всі це ви почули. Ще раз нагадую, після цього, як ми зустрінемось, і, в принципі, це позитивно, що керівництво антимонопольного комітету хоче з нами зустрітися. Подивимося, як воно буде реагувати на нашу вимогу. Але добре, що громаду почують. Це друга частина наших заходів сьогодні. Ми є добровольчим рухом. Ще там декілька громадських ініціатив, які прийшли, можливо, це не центральне відділення Альфа-банку в Україні, але принаймні це точно відділення Альфа-банку в Україні. Вже наголошував, чому ми саме до нього прийшли. Тому що Альфа-банк розширяється в Україні і хоче свою діяльність деструктивну вести більш активно. Ми мусимо цьому зашкодити, і ми взялися вже це робити ще в лютому цього року. Або за як ми ОУНівці, і насправді послідовні, то вже якщо комусь ми говоримо, що тобі не місце на нашій Богом обраній і Богом даній землі, то значить так, тому так і є. Бо ми насправді є тут господарями, і запорука нашого господарювання Конституція України, де зазначено, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Ми вже сходили до антимонопольного комітету і вручили звернення, в якому зазначено, що в межах своїх повноважень знешкоджуйте деструктивну діяльність Альфа-банку і в цілому російських банків. Отже, зараз ми зачитаємо ультиматум і передамо представникам Альфа-банку. Цей ультиматум не тільки для Альфа-банку, але в даний момент для нього. Так само ми іншим російським банкам подібний ультиматум зачитаємо. Те, що ми не жартуємо і не збираємось жартувати, ми вже довели. Хто хоче з нами позмагатися на нашій землі, ну що ж, хай пробує. Зайд завжди вистачало, а українці завжди лишаються, попри всі гнобителі. Отже, ультиматум. Ультиматум. 24 червня 2016 року проводом добровольчого руху ОУН був складений ультиматум до керівництва Альфа-банку на території України. Альфа-банк є російською структурою, що керується безпосередньо поплічниками Путіна з Кремля. Таким чином, його існування на ринку фінансових послуг України становить загрозу для економіки нашої держави і суперечить інтересам української нації. Співробітництво з цією структурою є тотожним військовому колаборантству. Ми докладемо максимум зусиль для знищення усіх російських структур всередині України, припинення роботи Альфа-банку і справедливого покарання для всіх окупантів і зрадників Батьківщини.
щоб уникнути зайвих конфліктів, вимагаємо до 01.08.2016 року припинити фінансову діяльність Альфа-банку на території України. Усім керівникам банку написати заяву на звільнення і жодним чином не сприяти продовженню його функціонування. Усім інвесторам негайно забрати вкладення. Усім працівникам банку, які є громадяни держави-агресора і виконують умови ультиматуму, гарантується фізична недоторканність їх та їхнього майна і безперешкодне повернення на батьківщину. Усім, хто стикнеться з протидією і тиском зі сторони банку, негайно буде надана наша підтримка. Ці умови однаково стосуються структурних підрозділів груп чи поодиноких працівників. Наголошую, якщо наша вимога негайно припинити роботу Альфа-банку в Україні буде проігнорована керівництвом даної окупаційної фінансової структури держави-агресора, ви ризикуєте бути зупинені гнівом українського народу. Також і ми, командири, бійці та активісти добровольчого руху ОУН, залишаємо за собою право діяти відповідно до наших націозахисних переконань. Голова проводу добровольчого руху ОУН Микола Коханівський. Я попрошу вас не знімати. Зараз ми зареєструємо ваше звернення. Спасибо, дівчатки. Ну і ми сподіваємося, що вона потрапить до керівництва. Спасибо.